Чи був готовий південь України до повномасштабного вторгнення Росії? Чи можна було запобігти швидкому захопленню регіону, якби влада попередила про новий напад Росії завчасно? Чи було готове населення півдня до війни? І хто за це відповідальний? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський розповів, що влада не повідомила населенню про загрозу вторгнення Росії, аби не посіяти хаос і не спровокувати економічні проблеми. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост», опублікованому 16 серпня. За словами президента, українську владу попереджали про російське вторгнення. Проте конкретних даних партнери не надавали. Він також заявив, що якби людям розповідали про можливу війну раніше, то це призвело б до масштабної паніки, і захищатися було б важче. Зеленський розповів, що від початку масштабного вторгнення Росії Україна почала втрачати від 5 до 7 мільярдів доларів на місяць. На його думку, якби такі суми країна почала втрачати з жовтня минулого року, Росія справді захопила би Україну за 3 дні. Крім того, президент зазначив, що коли почалося вторгнення, Україна була настільки сильною, наскільки могла бути. Зеленський додав, що західні партнери не були готові надавати Україні зброю, необхідну для відбиття нового російського нападу. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович 17 серпня у програмі «Фейгін Лайф» зазначив, що влада враховувала попередження щодо російського вторгнення, але не вважала реальним напад за 9 оперативними напрямками, який стався 24 лютого. Інформацію учитували, но не вірили в такий безумний шаг. Почему? Потому что, как мы видим, шаг действительно оказался безумным. Наступать по 9 оперативным направлениям есть вящая глупость, в которой мы убедились, и как бы убедились уже все, и еще предстоит убедиться тем, кто это начал, всю эту войну, насколько глупо они поступили. Мы говорили, да, с тобой, что если бы они ударили только на востоке, то они бы отрезали нашу группировку, имели все шансы, разгромили ее, мы лишились бы 50 тысяч, 60 тысяч убитых, пленных и раненых. Да, никакая бы западная помощь не пришла или отделалась бы символической, там санкции тоже были бы символические, потому что это было продолжение тоже войны на востоке, она не пришла бы в иное качество и то, как мы добивались. Значит, напоминаю, что военно-политическое руководство Украины публично и не публично добивалось от Запада помощи, начиная с конца октября месяца. Я уже не помню все эти заявления, но помню открытое заявление министра обороны Алексея Резникова 3 декабря. Дайте нам, пожалуйста, стингеры, там, джавелины и введите санкции. Напоминаю, что с его же слов, он в открытую это говорил. Еще в конце ноября, когда просили стингеры, американцы замахали руками и сказали, да куда вы, что с ума сошли? Какие стингеры? Нагадаємо, до початку повномасштабного вторгнення Росії представники української влади неодноразово виступали із заявами про те, аби суспільство не піддавалося дестабілізації через загрозу нападу Росії. Зокрема, 19 січня Володимир Зеленський закликав громадян не панікувати і не накручувати себе через новини про можливе вторгнення російських військ в Україну. Крім того, спілкуючись з українськими та іноземними журналістами, 12 лютого Зеленський заявив, що Київ вдячний усім своїм партнерам за допомогу та інформацію, яку бере до уваги. Проте також покладається і на дані української розвідки і готується до будь-яких ризиків. Військовий аналітик, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський, вважає, що враховуючи низький рівень забезпеченості зброєю, Україна не могла підготуватися до повномасштабної війни краще. За словами експерта, ніхто не міг припустити, що російські війська наступатимуть за багатьма напрямками. Ще раз підкреслюю, безумовно, всі розуміли, що Росія нанесе удар. Навіть були напрямки, де ці удари могли бути нанесеними, і на цих напрямках робота певно проводилася. Чи готувалася влада, в принципі, до чогось подібного? Підкреслюю, чогось подібного. Так, безумовно, готувалася, і свідченням того було нарощування інтенсивності заходів бойової підготовки, проведення комплексних навчань на різних напрямках, включаючи південний напрямок, до речі, де заняття проводилися майже щоденно, проводилися уточнення притисного складу оперативного резерву і так далі, тому подібне. Удар був
я втретє підкреслюю, був нанесений поза межами логіки ведення військових операцій і логіки підготовки до такої масштабної війни, яка мала місце. Тому зараз дуже важко безапеляційно стверджувати, що влада нічого не робила. За словами експерта, цитую, якби знати про плани противника завчасно, можна було б задіяти так звані мобілізаційні плани, провести певне вдосконалення системи управління, розгортання дублюючих систем та інше. Утім, готуватися до повномасштабної війни було б доцільно і набагато років раніше, каже Сергій Грабський. Зокрема, йдеться про формування територіальної оборони. Чи могла влада, причому я кажу влада дуже в загальній системі, ну, сенсі передбачити такі дії, ну, і підготуватися краще. Так, і робота ця мала б вестися і велася у певній мірі, починаючи з 2015 року. Тому що то, що ми отримали війну, яку не очікувала ні Росія, ні Західний світ, ні ми. Ми зараз фактично, знаєте, імпровізуємо буквально по всіх напрямках, намагаючись провести якісь адекватні заходи. Я вам скажу, саме внаслідок того, що основи цієї готовності закладалися ще в 2015 році, ми вистояли і тримаємо зараз досить міцно наші позиції. Ми мали цим зайнятися ще в 2015 році, підкреслюю. І це дало нам можливість вже на сьогоднішній день створити потужні сили національного спротиву, які включають в себе і партизанський рух у тому числі. І це допомогло нам у значній мірі послабити наступальні дії противника на самому початку, якби ми вже тоді сформували територіальну оборону і відшліфували її активні дії. Сергій Грабський зазначив, що Маріуполь був готовий до війни значно краще, ніж Південь. Маріуполь був містом-фортецею, яка готувалася до бойових дій, починаючи з 2014 року, постійно удосконалюючи систему оборони, яка спрацювала на 10 балів за 5-бальною шкалою. Можливості оборони держави виходять з економічних можливостей держави. Ми не могли дозволити собі розкіш тримати армію в півмільйона. Розумієте? Тому одна справа – укріпити оборону на одному напрямку, і цей напрямок спрацював на 200%, кажемо, про Донбас. І зовсім інша ситуація – створити напрямки і захисні споруди на півдні. Тим більше, ну, самі розумієте, з точки зору здорового глузду було дуже важко передбачити, що противник так відчайдушно буде сунути саме на півдні. Звісно, тут можна створювати певні теорії, там, знаєте, заговорів, що типу, там все було домовлено, що їх пропустили. Але навіть з точки зору об'єктивної, чисто якщо відкинути ці всі теорії, до яких я відношуся дуже скептично, враховуючи, звісно, певний агентурний момент з боку Російської Федерації, втримати ту територію, маючи просто катастрофічно обмежені можливості по забезпеченню військ на цій території, було дуже-дуже складно. Тому наші бригади, які там були, вони попали в дуже скрутне становище і змушені були відходити з колосальними втратами. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін вважає, що місто недостатньо було готове до російського нападу. Були спроби трохи активізуватися, але на мій погляд і на погляд тих людей, з якими я був у команді, робилося з точки зору роботи Маріупольської міської ради недостатньо. По-перше, були неодноразові питання від моєї колеги, від Катерини Сухомлінової, щодо вона опікувалась питаннями бомбосховищ. Були навіть публічні звернення на сесіях міської ради, на останніх сесіях, щодо того, що необхідно реально перевірити стан бомбосховищ, неформально, якщо б воно було лише там на паперцях десь, а реально. Плюс вона вимагала неодноразово, щоб саме в школах з дітьми були проведені навчання, щоб була підготовлена за рахунок міської ради вода там і все інше. Тому що були звернення від людей, що
Ну, фактично їм казали, що ну самі за свій рахунок там купить води, там щось ще підлаштувати. Тобто на рівні ради не було глобальної такої підготовки. Тобто, ну я це пов'язую з тим, що реально ні мер, ні там його більшість помічників, ніхто не вірив в те, що реально буде війна. Тобто вони жили в своєму такому зручному коконі. За словами депутата, розгортання територіальної оборони у Маріуполі відбувалося повільно. Фактично, в останні дні мерія різко там проснулася і виділила теробороні нове приміщення. Тобто там за 10 або 15 днів, до вторгнення, або менше, за тиждень, напевно. От. Тобто до цього скільки казали, що давайте там із теробороною теж було там і там керівник, я вже не пам'ятаю, як його звуть, але теж ми особисто до нього зверталися, що давайте максимально, ми бачимо, що надвигається, насувається, воно майже за місяць було вже зрозуміло, що давайте максимально прискорювати, що вам потрібно від міської ради, звертатися, ми максимально це веде. А виглядало, що у нас все є, все нормально, тобто от це мерія нам виділяє, їм фактично виділили це приміщення за тиждень до початку вторгнення. Тобто нічого вони тут не встигли там нормально розвернутися, не встигли нормально все це зробити, і тому результат теж такий. Тобто, ну, я скажу так, на мій погляд, вся ця проблема, це не тільки проблема тому, що там особисто там мер та його команда так до цього відносилась. Вони фактично відображали бажання такого пересічного маріупольця. Тобто, пересічний маріупольць теж не хотів там думати про війну. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що місто готувалося до війни у такому форматі, в якому вона відбувалася на Донбасі з 2014 року. Влада Маріуполя навіть розглядала варіант створення так званого «залізного куполу» за аналогію з Ізраїлем, каже радник мера. Коли починають критикувати владу, це притаманно всім, зрозуміло, шукати якихось відповідей. Ми ж намагаємось брати щось точкове, не згадувати те, що нам незручно згадувати. Тому, знаєте, я постійно нагадую навесні, десь рівно рік тому, мабуть, перший заступник, один заступник, мера Маріуполя був в командировці в Ізраїлі. Це якраз була дуже частина дуже великої роботи. Ми намагалися все ж таки відкрити аеропорт біля Маріуполя у тому чи іншому вигляді, цивільно, звісно. І була командировка в Ізраїль, де були перемовини і дізнавалися саме, як працює залізний купол, наскільки це реально, наприклад, встановити його, закупити для Маріуполя, щоб він працював, скільки це буде коштувати. Він приїхав ну, майже з рішенням, що десь від 3-4 до 5 мільйонів доларів би коштувала система аналог залізного куполу для Маріуполя. Про це казали, в принципі, голос, про це казали журналістам, однак, окрім сміху, ані всередині країни, ані всередині міста, це ні від кого нічого не викликало, тому... Знаєте, такі деталі, які варто просто пам'ятати. Вирішальними для Маріуполя стали саме бомбардування російської армії з літаків, вважає Петро Андрющенко. Щодо готовності, ну, а як можна було бути готовим до такої війни? От 8 років будувати бомбосховища замість розвитку, ну, ми ж розуміємо, що це нереально. Питання щодо наявності ППО, зокрема в Маріуполі, там ми ж знаємо, що найбільше переломним моментом, скажімо так, були не просто обстріли, а безпосередньо бомбардировки з літака, що кардинально змінило картину. Ну, це, мабуть, питання не до нас, питання до керівництва країни, до військового керівництва. Петро Андрющенко розповів, що влада Маріуполя підготувала запаси харчів і води для містян, але вони були знищені прицільними обстрілами російських військових. Щодо запасів, ну, те саме. Тут же знов питання. Да? В перший день було закуплено запасів, яких би вистачило ну, на півроку точно. Це стосується питної води, їжі,
За 2 дні було запущено власне виробництво хлібу, але все ж було зруйновано прицільними обстрілами через російську агентуру, через наводчиків, через всіх. Тому ну приготували те саме, ну скажімо, за рік, да. Відбулося б те саме. Воно б так само було знищене тою самою занаводкою, тою самою агентурою. Петро Андрющенко також зазначив, що маріупольська влада організовувала евакуацію з міста у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Ми готували евакуацію безпосередньо в контакті вже з військовою адміністрацією Донецької області. Зокрема, да, треба ж пам'ятати, з якого числа воно почалося. Ще був зв'язок, це 4-5 лютого було заготовлено 136 автобусів комунальних для евакуації. І за рахунок зриву евакуації, знову ж таки, за рахунок зради, за рахунок постійного прицільного обстрілу міста, де знаходилися автобуси, на кінець, на 13 березня, коли евакуація в тому чи іншому вигляді почалася, зі 136 залишилось 13. На думку Петра Андрющенка, маріупольці не поставилися серйозно до необхідності евакуюватися з міста одразу після 24 лютого. Перші 3 дні війни. Евакуаційні поїзди. Анонс і розголошення про це було від військової адміністрації Донецької області. Оголошення на офіційному сайті Маріупольської міської ради, який завжди був єдиним офіційним каналом до введення перевіреної інформації. Пусти потяг, поїхали на Київ, на Львів. Це каже про те, що була евакуація, чи не була евакуація. Чи все ж таки сприймали люди так, що буде, як в 2014 році, там десь по околицях постріляють, якщо зайдуть в місце, будемо чинити опір, або будемо якось тоді вирішувати, що далі робити. Депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Сергій Хлань, розповів, що 2014 року розробили план оборони області. Це секретний документ, який передбачав 4 лінії оборони лише на Чонгарському перешийку. В Чонгарі є Чонгарський міст, який, до речі, був і свого часу замінований. І одразу за Чонгарським мостом між автомобільною і залізничною дорогою був розташований опорний пункт нашої військової частини, який ми з 2014 року укріплювали і починали укріплювати майже в полі. Але цей пост був саме для того, щоб контролювати підрив моста Чонгарського у разі можливого вторгнення. Ми це вторгнення розглядали завжди як велику небезпеку. І наступний, другий міст, це був Сальківський міст. Це все в тому ж районі, в районі Чонгара, не доїжджаючи до Генічеська. Другий такий контрольний пункт, це був Сальківський міст, і так само там була опорна частина. Надалі йдуть якраз канали через мости через канали, а Херсонська область розрита абсолютно вся каналами. І підриваючи мости через канали, можна було зупиняти рух ворога. І саме на цих всіх каналах були блокпости з 14-го року, і вони діяли майже до 19-го. І так само був розрахунок на те, що у разі, якщо буде прорив там Чонгара, якщо буде прорив Салькова, то тоді ми будемо зупиняти їх на каналах. Ну і остаточне – це, відповідно, Антонівський міст. Антонівський міст, який фактично зупинив би просування ворога надалі і, відповідно, унеможливив би окупацію Херсона і просування до Миколаєва. За словами Сергія Хланя, після виборів 2019 року пріоритети у фінансуванні у Херсонській області надавалися будівництву доріг і облаштуванню об'єктів інфраструктури, а не питанням безпеки і, зокрема, організації територіальної оборони. Я зазначав, що після виборів 2019 року в нас, в Херсонській області, була утворена така своєрідна коаліція. Ну, ми розуміємо, що в місцевих радах не потрібна коаліція, да, як обов'язковість.
Але все ж таки стала більшість для голосування була сформована наступним чином. Це були «Слуги народу», це було ОПЗЖ, це був «Блок Сальдо», відомого на сьогоднішній день колаборанта, і місцева партія «Нам тут жити» Ігоря Калихаєва. Ось це, відповідно, такий був союз. І я зазначав завжди, що в прикордонній області ось це вже велика небезпека. Саме ось цей неприродній союз, це є, був би, це є і був, ну і відповідно, за результатами ми бачимо, що велика небезпека. Єдине, чим займалися, де брати гроші і як максимально всі гроші переправляти на дороги. І навіть бюджет 2019 року, який був вже сформований, але ж ми вже як каденція обласних депутатів прийшли на виконання цього бюджету, то я ще тоді зазначав, що давайте проаналізуємо виконання бюджету, давайте проаналізуємо виконання фінансування територіальної оборони. І всі казали, слухайте, опять зі своїм Путін нападе. 20-й рік територіальна оборона була закладена, було закладене фінансування, але знов-таки набагато менше від попередніх років. Але незважаючи навіть на це закладене фінансування, виконання цієї програми знову-таки було провалено, тому що вже по інерції і традиційно всі гроші з фінансування цієї програми знову-таки перекидалися на дороги і на облаштування КПВВ уже там Чаплинка, Каленчак. Сергій Хлань зазначив, що територіальна оборона області отримала фінансування за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії. То одразу перед вторгненням по команді з Офісу Президента було позачергове зібрання обласної ради, де було виділено 2 мільйони гривень на територіальну оборону. Але ж це було там за 2 дні до вторгнення. Сергій Хлань також розповів, що вважав неможливим швидке захоплення півдня російськими військами. Коли мені казали, що росіяни будуть нападати з Криму, володіючи інформацією з 14 по 19 рік, я казав, це неможливо. От я був впевнений, що це неможливо, тому що я розумів, що на кінець 19-го року ми настільки забезпечили оборону перешийкою проходу з Криму, що пройти там було неможливо. І коли мені це казали, я кажу, це неможливо, вони там не пройдуть. Ми там 4 рівня оборони, ми не пустимо їх, вони не пройдуть. І коли 24 лютого мені боляче слідкувати там, да, за російськими пабліками, коли деякі там солдати пишуть, що росіяни, що вони спали просто з Криму до Нової Каховки, вони спали в автівках. Коли автівки рухались зі швидкістю 70 км в час, як на параді. А військові в цей час спали. Мені боляче це читати, мені боляче це чути. І я не розумію, як це відбулося. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що територіальна оборона і інші військові підрозділи активно розвивалися у місті в лютому цього року. Тоді вже формувалася територіальна оборона міста. І як депутат районної ради я голосував за виділення 130 чи 150 тисяч гривень районного бюджету на територіальну оборону. Крім того, у нас базувалися підрозділи морської піхоти, військової розвідки і інші військові формування, які неодноразово наголошували на тому, що вони не дадуть перейти жодному ворогу, не дадуть росіянам тут не дадуть жодного там успіху, вони не будуть, росіяни не будуть мати жодного успіху. Ну і загалом, як ми зрозуміли вже пізніше, все залежало від тієї команди, яку дають цим військовим в тому числі. Віктор Дудукалов зазначив, що бердянська влада готувала місто до війни практично під час вторгнення. Відповідно до кількості бомбосховищ була відповідальна закріплена людина. Мене теж просили, я за одне бомбосховище відповідав.
і міська рада організовувала, де потрібно привезти воду, де потрібно, щоб був посуд, де потрібно, щоб там був туалетний папір або матраци, або ще щось. Тобто місто і міська рада працювали в цьому напрямку. Хоча я розумію, що це укриття цивільного захисту, це не бомбосховища, і багато з них не пристосовані були. Але хто коли в нас організовано до чого готувався? Це, на жаль, такі реалії, такі наші традиції. Тому місто готувалося вже, можна сказати, практично під час вторгнення, але не самоусунулося, і коли зайшли окупанти до міста Бердянська і вигнали з будівлі міської ради безпосередньо міську раду, з будівлі районної ради вигнали районну раду, то ми по місту Бердянську тоді перемістилися в інші будівлі, зайняли інші будівлі, там організовували як волонтерку, там організовували нашу офіційну роботу, координацію, тобто фінансове управління, фінансові органи приїхали всі бухгалтерії і так далі, тому подібне. І отак от ми, так мовити, налагодили роботу вже в місті, безпосередньо на місці, коли почали створення, але трохи підпільно. Політолог Олег Саакян зазначив, що інформування суспільства стосовно ймовірності повномасштабної війни перебуває у межах повноважень президента. І за це він понесе політичну відповідальність, вважає політолог. Якби не дисонанс між очевидними провалами в підготовці до повномасштабної агресії Росії, то тоді критика б сьогоднішня з приводу утаємничення інформації, вона б уляглась би як піна за декілька днів. Тому що зрозуміло, що тут перш за все грають емоції. Суспільство не любить, коли йому говорять, що його обманюють. Ба більше, коли йому не довіряють і вважають його недостатньо розумним, свідомим для того, щоб збагнути деякі речі, які від нього намагаються приховувати. Це певна патерналістська модель, де батько нації розуміє краще, ніж несвідомі громадяни. Олег Саакян зауважив, що влада самостійно спровокувала дискусію у суспільстві стосовно готовності України до повномасштабної війни. Але зараз, коли намагаються видати це як певний розрахунок, це одразу легітимізує дискусію стосовно підготовки до війни. Себто проблема в тому, що Зеленський, відповідаючи на питання з приводу інформував, не інформував, розумів, не розумів, він сам фактично санкціонував ревізію того, а як влада готувалася. Визнавши, що він знав і розумів, що агресія може бути, він зараз дозволив суспільству поставити питання, а чому ж тоді? І перелічувати. Евакуація була провалена, чому тоді Південь було захоплено так швидко, чому тоді ситуація по Маріуполю склалася таким чином стратегічно, чому і таких чому безліч. По-хорошому, на які відповідь потрібно було б давати після війни. Також політолог вважає, що раціональне підґрунтя у діях Зеленського є. Історія не має умовного відмінку. Ми не знаємо, як тоді б змінилися б дії Росії. Чи тоді Європа була б готова відкрити кордони для нас? Одна справа – відкривати їх, коли війна, вбивають, і розуміння є того, що трапляється жах, а інша історія – відкрити ці кордони до того, поки ще немає цієї картинки і немає однозначності тих жахів, які нас очікують попереду. А все могло би бути зроблено фальшстартом. Що відбулося б з інвесторами, в якому стані була б українська економіка і в якому стані була б українська гривня? Одна справа – атака Росії в умовах стабільної економіки, а інша справа – коли гривня почала би лихоманитись і скакати по 10 гривень на день вперед-назад по відношенню до долара. Багато інших обставин. Ми не знаємо, що б спровокувало. Утім, претензії, які суспільство має до влади у питанні підготовки до повномасштабної війни, є справедливими, каже Олег Саакян. Претензії справедливі ми можемо тільки поставити відносно того, а чому не було пророблено очевидної підготовчої роботи для того, щоб ми були максимально готові до відбиття агресії. Можна ж не говорити про те, що точна агресія відбудеться, але сказати, для того, щоб вона не відбулася, давайте-ка проведемо навчання. А давайте-ка розгорнемо систему цивільної оборони. Укріпимо ще рубежі оборони на півночі України. Рівно для того, щоб не допустити. Завжди можна позиціонувати щось як підготовка до неминучого, або щось як дії для того, щоб не допустити цього катастрофічного сценарію. Разом із тим, суспільство теж має розділяти відповідальність за неготовність до повномасштабної війни, вважає політолог. Зараз апелюють до емоцій, до того, що ніби якби влада попередила, то все це змінило би докорінно, і суспільство би змогло відреагувати, хтось би поїхав, би хтось підготувався, тощо. Але давайте будемо чесними. 8 років війни непреривної, кожен день вбивства.
катували на окупованих територіях, вбивали кожен день 8 років. Те, що частина суспільства ігнорувала цей фактор війни і не думала, що війна може розширитись в своїй географії, що це російсько-українська війна, а не щось там десь на Донбасі. Ну, це питання ще й до кожного із нас, і до кожного поставити сам собі. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, «спеціальною операцією». Олександр Янковський, новини при Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини при Азов'я.